дорогі українці, дорогі кримчани, хочу до всіх вас звернутися як мати, як жінка і як воєнно обв'язана, тому що медпрацівник. Ми щойно почули, що дан приказ Путіним нам, українцям, до п'яти ранку. Якщо ми не здамося, вони підуть в наступ. Дуже важко виборювати нашу перемогу, нашу мрію за свободу наших дітей, за волю, за однакові... Дуже хвилююся, щоб ми жили такою конституцією, щоб були рівні права і для президента, і для всього нашого населення. Ми це виборюємо тут, виборювали на Майдані. Полягла сотня наших бійців, патріотів нашої держави. Це дуже боляче. Але цю мрію від нас ніхто не може забрати. Ні Янукович, ні Путін. Так як не можна забрати від нас повітря чи закрити від нас сонце. Хочемо сказати кримчанам, що ми з вами. Ми не покинемо нас. Ми всі, не тільки чоловіки, ми всі жінки піднімемося і приїдемо туди до вас охороняти. Якщо треба забрати ваших дітей від такої небезпеки, ми заберемо їх сюди в небезпечні місця. Хочеться звернутися до Путіна російською мовою. Володимир Володимирович, прозрійте, покайтесь, встаньте на колені перед своїм русським народом, тому що ви зробили велику ошибку. Ви приютили у себе диктатора нашого Януковича, який уничтожив все. И экономику, и наших людей довел до крайности, до такой бедности, что уже дальше некуда было терпеть. И поэтому мы все повстали в защиту нашей родной украинской земли. Нас, благодаря тому, что мы не одни, за нами весь мир. И также, как за нами весь мир, за нами украинцами, также перед всем миром опозорились вы, Владимир Владимирович. Нас поддерживает не только Америка, Франция, Англия и другие страны. Нас поддерживают даже те русские, которые живут в России. Я хочу обратиться к всем россиянам, потому что я украинка, муж у меня русский. И мы все единое целое. Владимир Владимирович, вы понимаете правильно, что это не будет просто война. Вы ждете того, что у нас здесь, в середине Украины, возникнет гражданская война. Вы ждете первых выстрелов. Вы ждете тысячи погибших. А мы терпеливый народ, мы не хотим войны. Вы тогда скажете, что когда погибнут люди, очень много, тысяч людей, вы тогда скажете, это ваши планы, мы знаем, что вы тогда идете в защиту тех русских, которые живут в Украине. Но это ведь не так. Вам нужна территория, вам нужен Крым. Вам мало своей территории, вы идете к нам. Это неправильно. Прозрите, пожалуйста, я вас еще раз умоляю, потому что мы очень миролюбивая нация. И дальше некуда. Вот не будем дожидаться до этих 5 утра. Сделайте что-то. Выведите свои войска, потому что вы не имели права их сюда вводить. Вы нарушили не только законы Конституции, вы нарушили Божьи законы. И, как говорил наш пророк Тарас Григорович Шевченко, что прозрейте недолюдки, я скажу российское слово, говорит, покайтесь недолюдки, бо буде вам кара. Кара Божья. А самая страшная кара Божья – это та, когда Господь забирает у человека ум. А раз вы так поступаете, значит, Господь забрал его и у Януковича, и у вас. Задумайтесь над этими словами, словами матери, простой украинской женщины. Я вас очень прошу. Представьтесь, будь ласка, ще. Мене звати Люба, я з міста Олевська на Житомирщині.
це на кордоні з Білорусією, з Поліського краю, саме того краю, де панували сини Януковича, захвативши наш поліський заповідник, загородивши його колючою проволокою. Вони розводять, ще до цієї пори там є ті кабани і кози, які вони розводили. І їздили просто розгулюватися в наших краях, їх відстрілюючи. А коли люди їм щось говорили, вони наставляли на людей пістолети. Тому що вони не думають, що люди – це є для них люди. Це, мабуть, як якась біологічна маса, чи я не знаю, що це. І чому ми всі сюди вийшли? Тому що вони вже нас достали до крайності. Ми і так дуже довго терпіли такого зека. Дякую, пані Дякую вам дуже. І вам також дякую.